Diana a fost adăpostită împreună cu fetițele ei într-un hotel din Suceava, care și-a schimbat destinația în această perioadă, sprijinind refugiații. Ca în multe alte cazuri, soțul a rămas să aibă grijă de țara sa. Все дуже раптово якось почалося. Ми до кінця не вірили, що таке взагалі може бути. Я якраз перебувала в Києві і о 6 ранку почула вибухи. Я зрозуміла, що це не сон, а мої діти були в іншому місті. І я мала б швидко звідти переїхати. А далі все розвивалося дуже стрімко і взагалі шокована, що це правда. Наразі моя мама знаходиться в Чернігівській області, і вона повністю відрізана від іншої України, бо зірвані мости, і вона зараз в окупації російськими військами. Я переживаю за неї. Взагалі я не хотіла виїжджати з країни, бо мені соромно, якщо так, я виїжджаю з своєї країни, якщо я можу бути корисна. І тільки через них я це зробила. Я їм сказала, що ми виїжджаємо, і вони плакали дуже. Бо особливо Ельза, вона не хотіла покидати папу і пса свого любимого. Але ми мусили це зробити. Я думаю, що ми звідси будемо допомагати якимсь чином. Будемо підтримувати біженців в лагерях, я не знаю. Будемо якісь кошти збирати, переправляти. Але я хочу, щоб діти були живі. І це більше, ніж мій патріотизм, напевно. Ce ați reușit să luați de acasă când ați plecat pe tine? Ce vizează de acasă, dacă e acasă? Ми вирішили взяти речі, які щось нагадують нам. От вона взяла свою улюблену іграшку, ще взяли музичні інструменти, бо Єва грає. І просто якийсь одяг на перший пару передягнутися і перекус, воду. Ми не знали, що нас тут зустрінуть так от гостинно. І ми не знали, що нас чекає. От що ми взяли з собою. Документи. Cum a fost despărțirea de tata? Despărțirea fetelor și a dumneavoastră de soț? Ми всі плакали цілий день. Це дуже тяжко розлучатися. І взагалі здається, що ми вже цілий місяць довго десь далеко один від одного. Хоча ще тільки один день, але ж дуже скучили. І хочемо, щоб швидко закінчилося і повернутися додому. Я надіюся, що вони всі будуть живі, наші рідні люди, друзі. Bună, draga mea, cum te cheamă? Мене звати Ельза Лясковська. Cheamă Ельза. Eu sunt Andreea. Și el cine e? Це Борін Пайнс. Це мій кролик. Як його зовут? Борін, а фамілія його Пайнс. Його зовут Барон, а фамілія його Пайнс. De ce l-ai numit așa? Sau cine ți l-a dăruit și i-a dat numele ăsta? Коли я була маленька, мені його подарив мій тато. Я його назвала Барон. Мені допомагали з назвою мама і тато. Коли я була маленька, я його ще говорила Балон, бо того, що не вміла говорити букву Р. Când a fost mică, tăticul ei l-a dăruit și tăticul ei i-a dat ideea asta de nume și de atunci doar cu el călătorește. Unde e tatăl tău acum? De tvoi acest. Він залишився в Україні. На жаль, він не зміг поїхати з нами. Він захотів захищати Україну і допомагати людям, яких, наприклад, підстрелили або зірвали. Tatăl este în Ucraina, este doctor și a rămas acolo ca să ajute oamenii răniți. Мене звати Єва і мені 13 років. O cheamă Eva și are 13 ani. Eva, cum simți acest moment din viața voastră? Cât te чувствуєш în acest moment, ce tot ce происходит сейчас? Мені страшно дуже за мого тата, за родних, вообще за всю Україну. Este frică de Ucraina, de tăticul ei, foarte stresat. Pe cine mai ai acolo, acasă?
хто там у тебе дома? Tato, babusi dvi și moja Marsi. Copiii ucrainieni au nevoie de ajutorul nostru acum. Ajută și tu. Trimite acum un SMS cu textul Ucraina la 8845 și donează 2 euro în fiecare lună. Sau donează acum pe unicef.ro. Îți mulțumim!